В антикоррупционной прокуратуре начался последний этап – собеседования. Кандидаты нахваливают себя, щеголяют достижениями и отвечают на каверзные вопросы. Экзаменаторы интересуются не только профессиональной, но и личной жизнью кандидатов. Одной из первых на собеседование заходит Алина Жавницкая, ей 26 лет. Приехала из Харькова. Сколько уголовных дел направила в суд, посчитать не берется. Вспоминает только яркие. По 3 моїм кримінальним провадженням винесено вироки і 2 ще слухаються. Я повідомляла про кримінальне провадження стосовно особи, яка публічно під час антимайдану, який був у Харкові, організовувала захват Харківської ОДА і публічно закликала до зміни конституційного ладу. Кандидат сидит в центре, по бокам члены комиссии. Именно так тестируют борцов с коррупцией. Среди экзаменаторов – общественные деятели, народные депутаты и сотрудники прокуратуры. На каждого кандидата имеют досье. Вот 20 чоловік є, да? А в Росії він часто є? Ну, він до своїх рідних їздить, але вони не прямі. Ну, до своїх. Ну, але я з ним ж не проживаю, і тому я їх не знаю. Я не розумію. В одном и том же деле отец судья, вы прокурор. Вам це буде мешати? Якщо вже так станеться, що я буду в ньому приймати якусь участь, я відповідно буду ставити питання перед керівником, доповідати йому про наявний конфлікт інтересів. Будущие антикоррупционные прокуроры прошли 2 этапа отбора. Руководитель ведомства Назар Холодницкий уверен, собеседование, на котором звучат провокационные вопросы, покажет, как может действовать человек в разных ситуациях. Інколи, може, кандидатам не вистачає, напевно, що щирості, відкритості до комісії водночас і закритості до інших, наприклад, факторів, які можуть сприяти і будуть їх переслідувати вже під час роботи. Співбесіда якраз дозволяє подивитися, чи є в людини ті якості, які потрібні для антикорупційного прокурора, зокрема. Тобто, як вона спілкується, її манера викладання думки, її поведінка. Тобто те, що ми за комп'ютером не можемо побачити. Як вона публічно готова працювати. Двери открыты. Послушать, как отвечает конкурент, могут все кандидаты. Они стоят в коридоре. Некоторые в интернете смотрят онлайн-трансляцію. Заспокоює, я кажу, загальний фон тут тихо, так знаєте, тихо, моторошно, так чутно все. Я слухаю і запам'ятовую питання, які задають. У вас немає досягнень? Були досягнення, але, вибачте, спішу дуже. Можу сказати, що одного точно на 5 років посадили. Як будете поводитися з корупціонером? Ви дуже красива жіночка, але я відмовлю. На одно место в антикоррупционную прокуратуру претендуют 3 человека. Всего их будет 30. Если при наличии 75 кандидатов не заполнят все вакансии, то объявят новый конкурс. Эльвина Седулаева, Эльдар Исматов, Заман, АТР.